209-й океан серед океанів вважається найкращою, найвдалішою моделлю, як по дизайну, так і по чутливості, по якості прийому. Значить, він стандартний має вигляд, ну, за винятком така просто в нього яскрава шкала. От, його попередник був 205-й океан. Ну, він побудований на його схемі. Схема трошки була доопрацьована, підвищена йому чутливість. От. І, в принципі, все остальне таке ж, як 205-му. Але вважається, ну і насправді, оцей океан є найкращою розробкою серед океанів. Після нього вже був 14-й, 22-й, ну, вони вже трошки уступають йому, скажімо так. Ну, стандарт у нього оце ручка настройки на станцію, регулювання звуку, високі, низькі частоти роздільно, АПЧ, кнопка включення, кнопка підсвітки, підсвітка тут, звичайно, як і в всіх океанах, при включенні в мережу, від мережі вона працює постійно, від батареї, щоб включилась підсвітка, треба нажати цю кнопочку. Переключення діапазонів, барабан, телескопічна антенна 360 градусів. От. Повністю ховається. Ззаді підключення є гнізда для підключення зовнішньої антени, для заземлення. Вихід на наушники. Підключення живлення. Тут вбудований блок живлення, ну, як і в всіх океанах. Також він може працювати від батарей. 6 батарей, 9 вольт йому треба для роботи. От, схему розказувати не буду, там нічого такого видатного нема. От, стабілізований блок живлення, УКВ-блок, підсилювач на 8 транзисторах. Ну, вихід в нього 1 Вт. Зараз покажу, як він у нас працює. А, кстати, це, в цьому прийомнику я зробив світодіодну підсвітку. І УКВ-діапазон перестроєний на 100-108 МГц. Ну, звичайно, в шкалі він не відповідає. Тут радянський діапазон 40-64-74. Ну, зараз тут 100-108, десь приблизно звідси і до сюди от, займає. Зараз покажу, як він працює. Включимо АПЧ, щоб він проще було настроюватись на станції. І от поїхали. Станції приходять таким ніби щитом, наслідуючи. Політиці, я згоден на привелик. На нього тут ще таке розширо. От, наприклад. Дуже низький рейтинг ще й тому, що на нього були шалені сподівання. Ну, я власне, думаю, на Зеленського величезні сподівання. Можна принаймні таким, таким чином порівняти ці дві постаті. І хочеться встигнути навчити сина всьому, що навчив мене батько. Майструвати, побудувати. Унікальний газон постелять на висоті 5-поверхової будівлі. Козловський запевняє, що з першого поля буде видно всю академію. Пояснив, що коли на збори до винників приїде будь-яка топ-команда. Все, це послідня станція. То 107,2. Ну, в нас так. Більше просто нема. У Львові офіційного дилера БМО. Це радіоджаз. 105,5. Ну і так далі. І от наступив день, коли в началі апреля ми всі зібрались воедино вокруг папи-місіонера в дні його Пасхи. Ми смотрели на распятие і на його крест, собравшись у подножия древа, як Марія і Іоанн, создавая сім'ю. Ми розуміли, що йому підходять ці імена. 25 метрів радіо Китаю. З острими проявленнями остеохондроза буває дуже трудно. Тоді робіть так. Спочатку лягте на спину і зробіть... Викликає молитву
Молільник споглядає таємницю існування навколо себе. Радіо Ватикану зоряне небо над собою, яке сьогодні астрофізика показує нам в усій його безмежності, і запитує про те, який же задум любові повинен стояти для настільки величним ділом. І що є людина в цьому безмежному розмаїті? Їм далі папа, відповідаючи словами лісі. Так, такий приймач, досить якісний. Все, дякую за перегляд.